Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер. Але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ. Не проявляйте байдужість. І будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім крам, любителі Вахі. І сьогодні ми доторкнемося до однієї із найдавніших подій світу Warhammer Fantasy Battle. Ну, а саме Велика Катастрофа. Ну, або ж перше вторгнення Хаос. По-хорошому, з цього треба було починати, але я доволі хаотичний в своїх діях. Тож, по голосуванню перемогли лізардмени, ящері люди або діти прадавніх. І починаючи робити цей відос, я зрозумів, що розповідати виключно про цю расу трохи безглуздо, а робити великий відос змоги в мене нема, бо у нас у реальності є свої смердючі північні хаосити, котрі гатять нам по енергетиці. Тож, буде три коротеньких відео, у яких я почергово розповім про лізардмедів, дворфів і ельфів, бо усі вони тісно пов'язані із сьогоднішньою розповіддю. І забігаючи наперед, окремий ролик по ящеролюдам буде, і відразу після цих трьох. Ще одне уточнення, щоб ви не задавались питанням, планета, на якій відбуваються події Вахі, називається Маус. Я просто не придумав, як це гармонійно впихнути у сценарій, тож ось маємо, що маємо. Ну а тепер починаємо! Задовго до появи усіх відомих рас і навіть самого хаосу, світ, який ми знаємо, був оповитий темрявою і вкритий льодом. Титанічні монстри, розумні і не дуже, боролися між собою за тепліші екваторіальні землі. Загалом мало що відомо про ті часи, але деякі пам'ятки навіть змогли зберегтися до сьогодення. Саме тоді прибули богоподібні істоти. Прадавні. Вони літали поміж зірок на своїх срібних кораблях і правили імперією, яка охоплювала не лише матерію, але й час. Вони вирішили, що Маус із його потенціалом займатиме центральне місце у їх незбагненних планах. На обох полюсах планети були побудовані полярні брами. Магічні портали, які дозволяли переміщуватися до інших порталів, котрі були розташовані по усій імперії прадавніх. Далі вони трохи посунули планету із орбіти ближче до Сонця, після чого клімат змінився і став більш придатним для заселення новими видами. Першими творіннями стали слани. Істоти неймовірного інтелекту і єдині, хто міг витримати безпосередній контакт із богоподібними прадавніми. Вони стали довіреними створіннями на цій планеті і допомагали у виконанні великого плану. Так, наприклад, вони змінювали розташування материків. Також вони б мали скеровувати менш розумні раси. Бо вже тоді прадавні помітили види, із котрих потім будуть створені ельфи, дворфи і люди. Втім, були істоти, так скажемо, недосконалі. І для їх винищення були виведені заври, а трохи пізніше – сцинки. Але останні були відповідальні за будівництво на землях майбутньої люстрії. Вони почали зводити міста-храми, і місця їх побудови були ну дуже конкретні. Адже уся планета була оповита геомантичною мережою, природною магічною вуаллю. І міста ставали сполучною ланкою, яка впорядковувала мережу і дозволяла прадавнім та ісланам ефективно використовувати цей ресурс. Також кожне таке місто, поки воно було з'єднане із рештою міст, давало змогу спілкуватися телепатично, що доволі спрощувало координацію дій. Все йшло чудово, і світ формувався. Але завжди є але. Чи то через вороже втручання, чи через технічну несправність, вийшли з ладу, а потім і зруйнувалися полярні брами. Одночасно з обох полюсів відбулися колосальні вибухи, які відкрили червоточини у світ хаосу. По усій планеті розлетілися уламки зоряного металу – варп-каміння. Його властивості спричинили незліченні мутації. По усій земній кулі хвилювалися моря і тремтіли крони лісів, здригаючись від гротескного росту. Там, де колись були північні ворота, тепер пульсував другий місяць. Зелений супутник, зроблений із чистого варп-каменю. Морслів. Багато криків було піднесено до цієї хворобливої кулі, коли народжувалися жахливо спотворені істоти, які вили в агонії. Прадавні зникли, і їх подальша доля невідома. І все б могло б закінчитися вже тоді, якби не слани. Титанічними зусиллями вони зупинили розширення хаотичного виміру. При цьому половина з них загинула. У них від перевантаження просто згоріли мізки. Але це був не кінець, бо закрити червоточини вони не змогли. Отже, разом із рештою рас мали зіткнутися із майбутніми жахами. Спочатку світлинули хаотичні вітри магії, а за ними і демонічні легіони Великої Четвірки. Перший удар на себе прийняли саме ящеролюди. Залишки сланів згуртувалися і повели небачену кількість холоднокровних убій. Демони ані скілічки не поступалися люттю, заврам і кроксігорам. І поки бої велися на землі зі своїх храмових пірамід, слани чекували нищівні закляття.
прикликаючи тайфуни, землетруси і метеорити з неба. На початку навіть найвправніші серед демонічних чаклунів нічого не могли їм протиставити. Але поступово баланс почав змінюватися, бо слани – це істоти строгого порядку. І чим більше хаосу прибувало у цей світ, тим скопкішими вони ставали. Найменша похибка спричиняла летальні наслідки. І тоді нещасних розривало від магії або випалювало мізки. І разом із цим, будучи істотами із чистої магії, сильнішали демони. Наступаючи нескінченним потоком, ящерів почали відкидувати по усім фронтам. Не маючи змоги у повній мірі використовувати свої здібності, слани у відчаї почали видозмінювати джунглі, перетворивши навколишнє середовище на смертельну пастку, повну м'ясоїдних рослин, сипучих пісків і зграй комах, чиї жала могли розколоти луску дракона. Річки були перенаправлені, а вулкани піднімалися і вивергалися, щоб присікти просування демонів. Проте згубні легіони літували далі. Ящеролюдам нічого не залишалося, окрім як зайняти оборону у містах-храмах. У хід пішли дикі холоднокровні рептилії колосальних розмірів, високотехнологічна зброя прадавніх, що винищила ворогів тисячами, і магічні бар'єри, що захищали кожен із міст. На якийсь час цього було досить для стримання, поки демони не здогадалися відкрити портал прямо під містом Ксаутек, котре після цього було знищено із середини. Із руйнацією міста почалась дестабілізація гемантичної мережі, і бар'єри інших міст слабшили. Слідом пали Ксотел, Уатель і Туанксла. В останньому слани протрималися достатньо довго, щоб телепатично попередити решту міст про тактику ворога. Використовуючи відповідні контрзакляття, підлих нападів удалося уникнути, і на якийсь час атаки демонів не мали жодного успіху. Тому для кожного окремого міста було використано окремі жахаючі дії. До прикладу, Чаква була спустошена чумою, тоді як шквал мільярда вбитих душ у агонії були використані для виклику тіньового щупальця, що затягнуло місто Зармуда під воду, на саме дно океану, де від тиску захисний купол луснув. Після тисячі років битв вистояло лише кілька міст-храмів ящерів, кожен з яких було бастіоном, захищеним найвидатнішими зі сланів, що лишилися. Врешті-решт демоном відкрився шлях до Іце, столиці ящеролюдів. Обороною керував лорд Кроак, найстаріший і наймудріший серед сланів. Той, хто першим з усіх опанував магію і відповідав за видозміни Мауса. Енергетичний купол, створений ним, настільки сильно був переповнений енергією, що тріщав, а демони при дотику до нього перетворювалися на попіл. Кроак підтримував бар'єр роками, але навіть його сил було недостатньо. В останній потузі він перенаправив магію із захисту в атакуючі закляття і підірвав усе довкола міста. Більше ніж сотні тисяч демонів були винищені в одну мить, але на їх місце прибули нові сотні тисяч. За стінами Іце відбулася найзапекліша сутичка за усе вторгнення. Заври, сцинки, кроксігори і решта більш диких холоднокровних відстоювали кожну будівлю, кожну вулицю. І все ж божевільний потік продовжував наступати. Лорд Кроак почав підготовлювати нове заклинання. Багато днів і ночей храмова варта, особистий загін захисників Великого Слана, протистояли демонам, що намагалися прорватися у піраміду. Коли останній із них був вбитий, Кроак промовив закляття, котрими користувалися самі прадавні, посилаючи вогонь чистої енергії прямо на ворогів із неба. Але серед демонів були ті, хто ненавидів бридких магів і їх чаклунство, і могли йому протистояти. Десяток кровожерів Кхорна, захищені своїм богом, досягли вершини піраміди і в лічені секунди розірвали слана на шматки. Та Лорд Кроак був настільки насичений магією, що смерть не стала для нього перешкодою. У формі духа він злетів над містом, і сяючи неначе друге сонце, випалював усе нові і нові хвилі демонів. Зрештою, цього було достатньо. Іца була врятована. Оплакуючи свого покровителя, сцинки зібрали усе, що залишилося від слана, і замотали у змащену смолою тканину. Так було створено першого реліктного жреця. Було виявлено, що навіть після смерті душі сланів настільки могутні, можуть затримуватися біля своїх тіл і в момент великої потреби вселятися в них. Грубо кажучи, найпершими живими мерцями стали не нехкарці, а саме слани. Демони облишили світ смертних не в останню чергу завдяки ритуалу ельфів – Великому Виру, що викачує надлишки магії і не дає хаоситам довго перебувати у цьому вимірі. Це дало слану момент перепочити і поміркувати, адже вони навіть і подумати не могли про існування без прадавніх. Вони хотіли піти на контакт із рештою рас, але перед цим сподівалися відновити власні сили і міста. Тоді відкрився вкрай неприємний момент.
механізми і ритуали давали похибки. Першого покоління сланів, які б знали нюанси дії, отримані від прадавніх, більше не було. Тому все частіше слани впадали у кататонічну медитацію, у якій роздумували про вирішення цих проблем. І для них час плине інакше. Сон може тривати роками, десятиліттями, а іноді і століттями. Геомантична мережа була потрощена, а ті крихти, що можна було використовувати, були застосовані для підтримки ельфійського великого виру. Адже магія молодшої раси була недостатньо досконалою, щоб впоратися самостійно. Після прадавніх, окрім винаходів, залишилися ще дощечки із інструкціями і пророцтвами, які слани безперестанно стали розтлумачувати і розшифровувати. Таким чином, правителі люстрії майже перестали приймати участь у керуванні, лише час від часу прикидаючись і віддаючи настанови на наступні роки. Тому роль лідерів на себе перейняли наймудріші із Сцинків. Вони були відповідальні за відбудову міст, прокладання нових доріг і керування рештою народу ящеролюдів. І ці обов'язки виконували із максимальною віддачею. Але вони не слани. А тому високорозвинена раса скотилася майже до примітивного ладу. А прадавні тепер були далекими богами, яким задля привертання уваги почали приносити жертви. І саме так хаос вплинув на дітей богів. Ну а на цьому і все. Та втім не засмучуйтеся, історія ящеролюдів на цьому лише розпочинається. А на наступний раз я розповім про дворфів, що боронили території Старого світу. Жмакайте вподобайки, пишіть коментарі від 8 слів, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. І якщо ви вже задонатили на ЗСУ, можете подякувати і автору цього каналу. В описі будуть реквізити. І наостанок хочу подякувати тим, хто це вже зробив. Моїм спонсоряткам і активним донаторам. Без вашої підтримки канал більш за все, що застопорився би. А на цьому все. Всім кра і до наступного разу.